Світову практику економічного націоналізму та перспективи його впровадження в Україні обговорюють на 8-й всеукраїнській науковій конференції в Івано-Франківську. Ця тема є дуже важливою, кажуть науковці, оскільки в Україні один із найнижчих показників соціально-економічного розвитку. Ми системно досліджуємо питання економічного розвитку вже більше 20 років. Так ось, всі країни світу мають не тільки концепції економічного націоналізму, а стратегії економічного націоналізму на рівні урядів для того, щоб впроваджувати їх в дію і піднімати показники соціально-економічного розвитку. У конференції беруть участь 13 міст України, також представники Білорусі та Польщі. Зокрема, із Польщі завітав Даріуш Матерняк, який підготував доповідь про економічний націоналізм в контексті оборонної промисловості та енергетики. На мою думку, це важливо, тому що в умовах зараз економічної лібералізації, на мою думку, ці дві сфери їм треба залишати, може, не під повним контролем, але під більш-менш наглядом кожної держави. Це дуже сильно про це свідчить саме приклад України, яка зараз діє вже четвертий, майже п'ятий рік в умовах зовнішньої російської агресії. Даріуш Матерняк каже, те, що Україна в таких умовах зберегла контроль над оборонною та економічною сферами, є позитивним показником, адже це означає, що фактично уряд не втратив контролю над країною загалом. Олександр Сич зауважив, що економічний націоналізм притаманний тим державам, які спрямовують свої дії на захист національної економіки, щоб вона працювала в національних інтересах. Зрозуміло, що в українських умовах, коли економіка працює в інтересах олігархічних груп, і коли в нашу економіку як сировинний придаток нас розглядають транснаціональні компанії, питання економічного націоналізму вкрай важливе. Такі наукові конференції проводяться щороку, починаючи з 2006 року. Загалом в усіх конференціях взяли участь майже 450 науковців, в тому числі представники 7 країн світу. Попередні наукові конференції вже стосувалися питань історії, політики, а наступну хочуть присвятити питанням культури. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія «РАІ».